Зазвичай у першому раунді найбільше питань у гравців виникає з тим, що робити зі своєю індивідуальною активністю, як її здійснювати. Індивідуальна активність – це те, як гравець використовує свої жетони енергії та навичок. Є 5 основних моментів, як можна використати ці жетони. Можна підвищити рівень щастя, здоров'я чи навичок. Щоб підвищити рівень щастя, здоров'я чи навичок, треба піти в комунальний об'єкт, на відповідний слот на гексі поставити свій жетон енергії і таким чином підвищити свій рівень щастя, здоров'я чи однієї з навичок. Це перша опція. Друга опція – понаднормово попрацювати. На сценарії ви бачите слот, який називається «Наднормова праця». На ньому написано, що щоб понаднормово попрацювати, треба використати 1 жетон енергії, а також там написано -1 щастя та -1 здоров'я. Тобто, аби понаднормово попрацювати, гравець повинен віддати 1 жетон енергії, понизити свій рівень щастя на 1, понизити свій рівень здоров'я на 1. Що він з цього отримує? Він отримує ще раз основний дохід і сплачує з нього податки, однак не робить витрати. Наприклад, я як активіст пішла понаднормово працювати. Я поставила свій жетон енергії на сценарій, понизила своє щастя до 0, бо воно було +1, понизила своє здоров'я до 0, бо воно було +1. Це означає, що мені з банку видають 150 Q мого основного доходу, і я сплачую з нього ще раз податок 45 Q. Наступна опція, яка у мене є, я можу відкрити бізнес чи організацію. Бізнеси у грі позначені оранжевим трикутником знизу на гексах, організації – зеленим. Визначаюся, що мені краще відкрити. Наприклад, я хочу відкрити вуличну каву. Це означає, що я маю заплатити в банк гри 1 жетон енергії. Я його ставлю на сценарії на відповідний слот відкриття бізнесу. Плюс я маю заплатити ще в банк гри вартість відкриття вуличної кави. Тут написано, що вона коштує 50 Q. Тобто я шукаю в себе в закромах 50 Q і сплачую їх у банк гри. Таким чином, тепер я щаслива власниця бізнесу вуличної кави. Наступна опція – я можу переїхати. Поки я живу у гуртожитку і сплачую за його утримання 20 Q щораунду. Однак я можу переїхати в квартиру. Що це означає? Краще житло щораунду відновлює більше енергії. Гуртожиток щораунду відновлює 1 жетон, тобто щораунду вам з банку гри дають 1 жетон енергії. Якщо ви живете в квартирі, щораунду з банку гри вам будуть давати 2 жетони, якщо в будинку, то цілих 3. За 1 енергію я можу здійснити 1 етап переїзду, тобто з гуртожитка в квартиру або з квартири в будинок. Вартість переїзду з гуртожитка в квартиру, крім оцієї однієї енергії, коштує також 50 Q. Це вказано на планшетці ігрового персонажа. Тобто, якщо я хочу переїхати, я живу в гуртожитку, я беру свій жетон енергії, кладу його на сценарій у відповідний слот переїзд, переставляю свою фішку на квартиру і сплачую ще 50 Q в банк гри. І остання опція, як можна використати свою енергію та навички, я можу попрацювати на відкритій вакансії у бізнесі. Оскільки я власниця тепер і пабу, і вуличної кави, я можу відкрити вакансію в пабі. Я ставлю свій 1 жетон навичок на відповідний слот на гексі пабу, і тепер я, маючи 1 енергію і 1 жетон навичок, також можу там попрацювати і отримати активний дохід від свого бізнесу. Кожен персонаж має свою енергію, але рано чи пізно вона закінчується після здійснення якоїсь дії. Де ж брати нову? Енергія відновлюється кожного раунду. Тобто кожного раунду, залежно від того, де ви живете, вам з банку гри видають 1, 2 або 3 фішки енергії. 1, якщо ви живете в гуртожитку, 2, якщо в квартирі і 3, якщо в будинку. Тобто кращий рівень і вища якість житла відновлює більшу кількість енергії. Енергія накопичується. Тобто, якщо в одному раунді ви не використали свій жетон енергії і маєте його 1, це означає, що в наступному раунді ви можете використати його плюс той, який вам дали в цьому раунді. Також енергію додатково можуть давати різні життєві обставини та інструменти розвитку громади.